Черговий напад на військових. В селищі Красноїльську, що на Стороженеччині, прикордонний наряд натрапив на групу місцевих. Так би мовити, спіймав чоловіків на гарячому. Бо ж ті готувалися до переправки контрабандних цигарок в Румунію. Ці зустрічі порушники явно не були втішені. Вони кинулися на прикордонників та побили їх, прихопивши понад 50 ящиків курева втеклих. Троє прикордонників, котрих побили більше 20 красноїльчан, наразі перебувають у лікарні. Стан потерпілих – середньої важкості. Причиною конфлікту, за словами військових, стало те, що місцеві хотіли заволодіти зброєю. Нападників правоохоронці вже ідентифікували. Допомогло відео, яке відзняв на телефон один з постраждалих. Дошкольня такого роду правопорушення світить правопорушникам обмеження волі або позбавлення волі строком на 5 років. На даний момент правопорушників розшукують працівники національної поліції. До нападників правоохоронці вже навідувались додому, втім нікого не знайшли. Контрабандистів оголошено у розшук. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівників правоохоронних органів». Слідство триває. Наталя Гатеш, Чернівецький промінь.